Да. Слава Ісусу. Ехали! Здорово! Здорово! От якісь коні, зараз тебе наберу. Лапаю, блядь, я не рвусь. Зараз тебе перезвоню. Стой, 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 друг! Привет! Я, блядь, не співаю, заебали, чекай, я зараз... Хочется приятно? Ну давай, гони. Сядь, підгони ззаду, все. Чекай, я... Чекай, ну, стой, я сфотографую їх, Вась. От вони стоять, все. Ключі, я це сфотографую.